Якщо особисто в руки вручили, якраз вийшов до нас до левої, свого кабінету, вони двоє вийшли, йому запрошую на збори і кажу, Олексій Петрович, доки я буду отак бігати, через ваше бажання допомогти, то Свобода, ви обіцяли зробити дорогу, ви обіцяли, ви кажете, доки це буде. Ви можете прийти, людям все щось в очі, а я як захочу, то я прийду, вже не прийду, добре. І кажу, я вас везу телебачення в Київ, я теж до мене піду, то я про вашу Свободу всім розкажу в Україні, щоб її просто не було. Я вже маю стільки, не знаю, що він не прийде, бачите? А начальник вже хоче, він сказав, там буде дорога, проїзд, як був, так і буде. Мені особисто сказав. А я кажу, вас винесуть з крісла. Я вам скажу, пані, і вже проходили тушку, вже виносили з кріслом, одного винесли, другий прийшов з крісла, це краще.